Ну і початок битви за Торецьк є питанням найближчого часу. Це стверджують аналітики видання Deep State. Зазначається, що загарбники атакують місто з артилерії і за допомогою кабів. Ворог хоче завдати максимальних пошкоджень забудові, аби полегшити штурмові дії, підкреслюють фахівці Deep State. Вони застерегли, що після захоплення Залізного ворог може спробувати вдарити у тил українським силам. І в результаті це не лише погіршить умови для оборони населеного пункту, а й поставить під загрозу оточення підрозділи, які перебувають східніше.